позиція спікера. Народна депутатка восьмого скликання Тетяна Чорновіл. Пані Тетяно, доброго вечора. Вітаємо вас в етері четвертого. Доброго вечора. Ми от з Ігорем Смішком обговорюємо касетний скандал, другий викид, друга редакція плівок Деркача. Як вам здається, хто міг писати Петра Порошенка? Я абсолютно впевнена, що писала ФСБ, скажімо так. Ну, по суті, так воно є навіть напряму, тобто прямо ФСБ. Цей касетний скандал, ну він в принципі і не скандал, тобто я не бачу скандалу як такого, але це також продукт ФСБ. Також хочу тут зауважити, що Петро Порошенко на цих записах виглядає надзвичайно достойно. Тобто нічого особистого, тільки інтереси держави, да, тільки дипломатична мова. І Арсенія Яценюка. По великому рахунку йому ці записи навіть реклама, да, незважаючи на те, що походження це, як сказала, це ФСБ. Я розумію тут роль ФСБ в цьому плані, взагалі, що вони добиваються. Тут навіть мова не йде про дискредитацію Порошенка, тому що ми бачимо, що ніякого насправді там компромату на цих плівках на нього немає. Це, тобто, абсолютно дипломатична, достойна робота президента України, ту, яку мусив, в принципі, проводити зараз Зеленський, не займатися своїми особистими проблемами. Пані Тетяно, але так чи інакше, можливо, Петру Порошенку доведеться відповідати. Я хочу сказати. Так, ну, будь ласка, я просто хочу поточнити. Насправді на цих плівках, да, тобто є реальні записи і є реально підняті питання, які мали місце, да? В нашій державній, у нас, скажімо, в державі, в наших міжстосунках з іншими державами. Що тут є, скажімо так, правда? Правда є те, що в свій час Віктор Янукович відмивав через США корупційні кошти. Я маю на увазі не державу США, я маю на увазі приватні там інвестиційні компанії, зокрема Франклін Темплтон. Янукович через ці компанії відмивав кошти, купуючи державні облігації України. І справа в тому, що зараз в цьому році і в минулому році ми виплачуємо борги за ці облігації, тобто ми гасимо ці облігації. Тобто те, що відмивав Янукович, ми їх зараз гасимо. Я так розумію, що ці гроші зараз поступають не Януковичу, а поступають його зараз, скажімо так, шефу Путіну, який надав йому притулок у себе там в Ростові чи в Москві, чи де там його дав притулок і повністю його пограбував, і тому ці облігації вже власність Путіна. І тому, в принципі, і затіяний цей скандал, щоб ніякого не відбулося відкату, щоб, наприклад, зараз не піднімалося це питання, ці борги виплачувалися, і таким чином ФСБ фактично і керує цим процесом, інспіруючи такі от голі скандали, направляючи їх, наприклад, проти Порошенка. Хоча насправді цей скандал має на увазі отримати зараз від Зеленського, щоб він виплачував ці от борги так, і ніяким чином... Логіку ми зрозуміли. Логіку зрозуміли ФСБ. Ми от говорили раніше з Ігорем Смішком про це ж питання. Він вважає, як в принципі і велика частина українського політикуму, що Петро Порошенко має відповісти у суді за те, що він наговорив, і за ті дії, які були вчинені. Якщо буде доведено автентичність, правильно? Так? За що? Захист державних інтересів України? Ну, вибачте, якщо влада Зеленського повністю капітулює, ми всі, захисники України, підемо в гулаги всякі різні, да? Але я думаю, цього не відбудеться, бо ми будемо тут стояти насмерть, ми не дамо це зробити. Пані Тетяно, дякуємо вам. На тому будемо відпускати вас. Дякую, що доєдналися. Тетяна Чорновіл, народна депутатка восьмого скликання, була з нами на зв'язку.